НАСА загубила свій марсохід. Після пилової бурі на Марсі апарат не змогли знайти. Піщаний буревій почався у червні і за цей час сягнув планетарного масштабу. Марсохід замило шаром пилу. Його перевели у кризовий режим. Пристрій працює на сонячних батареях. Поки доступ до світла перекритий, він не здатний накопичити достатньо енергії, щоб вийти на зв'язок. Втім, фахівці НАСА переконані, буря скоро вщухне і марсохід таки знайдуть.